Ситуацію з тарифом на розподіл газу обговорили в облдержадміністрації. Ініціювали зустріч представники громадської ради при Закарпатській ОДА, які спеціально запросили і представників АТ «Закарпатгаз» та ТОВ «Закарпатгазбуд». Ми би хотіли спочатку для себе вияснити, що то є, як то є, так і так далі. З тим, щоб можна потім було правильно інформувати, правильно роз'яснити, правильно розказати. Процес, який ми бачимо нині, розпочався ще у 2010-му, коли Верховна Рада прийняла закон України про засади функціонування ринку природного газу. А вже у 2015 році прийнятий ще один закон, вимогою якого стало відокремлення функцій розподілу від постачання. Це чітко стає зрозуміло по підприємствах і по бюджетних організаціях. Бо ще з 15-го року підприємства і бюджетні організації, комунально-побутові організації давно сплачують дві платіжки. Один за сам газ, як за товар платіж, вони здійснюють своєму постачальнику. Один платіж вони здійснюють за розподіл природного газу на облгаз. Тариф на розподіл сплачували споживачі і раніше, от тільки в складі загальної ціни. Сам розподіл включає в себе забезпечення стабільного тиску в мережах, недопущення аварійних ситуацій та утримання мереж, яких тільки в Закарпатті 7700 кілометрів. Половина з цих газопроводів – це підземні газопроводи, які побудовані були ще 40 років назад і так далі. Звичайно, прості хімія, фізика, вони здійснюють вплив на даний газопровід, і його треба. Він не може, отак як від моменту свого прокладання до сьогоднішнього дня існування, він не може бути в такому ж справному стані, як він був новий. Зустріч в облдержадміністрації стала роз'яснюючою. Збиралися дійсно для того, щоб зробити якусь комунікацію між громадськістю більш тісною і зрозумілою, щоб громадськість могла від своїх, ми ж об'єднання, громадське об'єднання, у нас є дуже багато і членів наших, щоб ми через своїх, так сказати, людей донесли до людей дійсно ситуацію. І для того, щоб донести, треба самим розібратися, в чому справа. Зустріч підсумував голова громадської ради. Вартість транспортування газу і вартість ціни за мережі – це є вартість за нашу безпеку, де знаходиться цей газ. Бо він, ми ж бачимо, які можуть привести до яких страшних аварій нехтуваннями, правилами техніки безпеки, по зберіганню, будемо говорити, цих мереж. Подібні круглі столи планують проводити і надалі. Наступний – вже найближчим часом.